Доброго вечора. До вашої уваги новини на каналі Кіровоград. У студії Яна Пісарєва і далі коротко про головні події цього дня. Півдня на волі. Екс-депутата Віктора Лозинського, засудженого за вбивство, випустили із в'язниці і одразу затримали. Євроавтобус у Кіровограді. З обласного центру розпочалася акція «Євроавтобус. Об'єднаємо Україну». Зоотерапія для малят. У кіровоградському будинку дитини облаштували міні-звіринець. У випуску докладніше. Лозинський не побув на свободі і доби. Екс-депутата Віктора Лозинського, якого було засуджено за вбивство жителя Голованівського району Валерія Олійника, випустили і одразу затримали знову. Лозинського звільнили 11 червня за рішенням Бориспільського суду через стан здоров'я. Ще в травні Лозинський був переведений у медустанову колонії. Його звільнення було заплановано, заявив виконуючий обов'язки генпрокурора Олег Махницький. Голова пенітенціарної служби Сергій Старенький заперечує, що його відомство сприяло звільненню засудженого. Нагадаю, у квітні 2011 року Дніпровський райсуд Києва засудив Лозинського до 15 років ув'язнення за вбивство Валерія Олійника, яке сталося 16 червня 2009 року. Пізніше термін ув'язнення скоротили спочатку до 14, а потім і до 10 років. І прокуратура Київської області вже оскаржила звільнення Лозинського та розпочала розслідування щодо посадовців Бориспільської виправної колонії. Екс-депутата Віктора Лозинського затримала спеціальна група карного розшуку міліції. Його доправили назад у колонію. Там він продовжить відбувати покарання, доки суд не розгляне апеляцію прокурора. Суд над секретарем Кіровоградської міськради Іваном Марковським відбудеться 25 липня у Ленінському районному суді міста Кіровограда. Позивачем виступає канал «Кіровоград». Журналісти звинувачують Івана Марковського у брехні та очікують на спростування поширеної секретарем міськради інформації. Нагадаю, Марковський заявив, що життю гендиректора канала «Кіровоград» загрожували колишні регіонали, а сам канал транслював 3 години агітацію на користь одного з кандидатів в президенти. Саме цю інформацію журналісти і називають брехнею. Кіровоградці гинуть на воді. Спочатку цього року водойми області забрали життя майже десятків людей. Про це під час апаратної наради повідомив перший заступник керівника області Віктор Серпокрилов. Така ситуація, на думку посадовця, склалась через те, що в області майже немає спеціально облаштованих місць для відпочинку на воді. Жодного такого місця не визначено в обласному центрі Світловодську та 12 районних центрах Кіровоградщини. І це попри те, що на розпорядження про створення зон відпочинку з'явилось ще в квітні. Тому обласна влада просить очільників районів терміново виконати постанову. Висока температура, і люди зрозуміли, що знаходять притулок саме біля водойм, але робота по обстеженню дна акваторії не проводиться, не оформлюються відповідні паспорти на них, незважаючи на те, що стихійні місця відпочинку є практично в кожному населеному пункті. Представники посольства Латвійської республіки побували в Кіровограді. В рамках візиту відбулась офіційна зустріч з керівниками області. Від місцевих посадовців латвійська делегація довідалась про те, чим живе Кіровоградщина, її економічні і культурні особливості. Обидві сторони задекларували готовність до налагодження тісніших зв'язків між Латвійською республікою та Україною як на державному, так і на регіональному рівнях. Обговорили учасники діалогу і вступ України до ЄС. Лігіта Давидова поділилась досвідом Латвійської республіки. Мы должны были выполнить домашнюю работу, перевести в соответствие с европейским законодательством своего законодательства. Латвия, конечно, выделяется тем, что мы, как говорят многие практики, более досконально, более в прямом смысле выполняем эти законы. Самое главное, у нас общие цели. Вы желаете, чтобы мы были в Европе, помогаете нам в этом, а мы хотим и будем пользоваться, так сказать, вашим доверием и вашей поддержкой. В Кіровоград приїхав євроавтобус. З обласного центру розпочалась акція «Євроавтобус. Об'єднаємо Україну». З допомогою вікторин і майстер-класів організатори розповідали жителям міста про устрій Євросоюзу та значення євроінтеграції для України. Що нового про ЄС дізнались кіровоградці, дивіться у сюжеті Яни Семенюк.
Ось цей мікроавтобус, прикрашений прапорцями країн ЄС, їздить містами України і слугує своєрідним рекламним банером. Організатори кажуть, таким чином привертають увагу до своєї акції. Ми їдемо містами на євроавтобусі, який задекорований європейською символікою, просто щоб привернути увагу, що ми їдемо з такою інформаційною кампанією, що можна завітати в те чи інше місто і дізнатися дуже багато цікавого про європейські міста, про європейську культуру, про європейські цінності. Окрім автобуса, дізнатись більше про Європу учасникам акції пропонували під час вікторини. Кіровоградці відповідали на питання про устрій ЄС та біографію митців континенту. Це була одна радості. Слова були обійнятись мільйони, і вона стала гімном Євросоюзу. Чудово. А симфонія, який номер має симфонія? Дев'ята. Чудово. Браво. В рамках заходу кіровоградцям пропонували читати європейську літературу та сучасні журнали кількома мовами. Будь-хто міг в рамках буккросингу безкоштовно взяти з полиці будь-яке видання. Я вибрала от замечательну книжку для свого братика. Мені понравилась книжка «Чарлі і шоколадна фабрика» для свого братика. Я дуже хочу, щоб він почитав, йому 6 років. І він вже якраз вчиться читати, я думаю, це буде дуже цікаво. Ті, хто займається рукоділлям, могли долучитись до майстер-класу сплетіння українського прапора руками. Суть в тому, щоб показати, що можна, ну, і із ткані, і, наприклад, із своїх старих футболок, із каких-то шорт і всього, що у тебе є, вже тобі не потрібно, а зробити якісь арт-об'єкти, які тобі будуть полезні. Окрім цього, учасники складали з пазлів карту Європи та намагались вгадати, яке європейське місто зображене на фотографіях. Організатори кажуть, своїм заходом хочуть якнайбільше розказати українцям про ЄС в нестандартній формі. Бо вважають знання громадян про Євросоюз здебільшого поверхові. Люди знають небагато, але це не дивно, тому що навіть в Європі люди знають небагато про Європейський Союз. Тобто люди знають якісь базові речі, і нам важливо якісь міфи спростовувати, наприклад, про угоду, про асоціацію, про візовий режим і так далі, і так далі. Серед відвідувачів заходу переважно учнівська молодь. Кіровоградці кажуть, завдяки акції дізнались чимало нового, а найбільше вподобали ідею буккросингу. Вона дає нам багато інформації, про яку ми можемо дізнатися. І ще мені дуже сподобалась ідея з книжками. Те, що люди можуть обмінюватися книжками на різних мовах. Там, я бачила, російська, англійська і українська навіть. Тривала акція трохи менше години і зацікавила більше півсотні кіровоградців. Далі євроавтобус відвідає ще кілька міст України. Яна Семенюк, Ілля Зеленкін. День за днем. Медиків Кіровоградщини привітали із професійним святом. 15 червня в Україні відзначають свято працівників медичної галузі. В обласній філармонії урочистості розпочали показом телефільму про династію лікарів та медсестер. Далі медики вітали посадовці. Найкращих вони нагородили почесними грамотами. Це як і професійні відзнаки, грамоти Міністерства охорони здоров'я, відзнаки Кіровоградської обласної держадміністрації, обласної ради, відзнаки Кіровоградської міської ради та виконавчого комітету, профспілкові відзнаки і короткий концерт. Замість літньої шкільної практики – навчання в аудиторіях та майстернях. У Кіровограді запрацювала перша літня школа. Започаткували її на базі машинобудівного коледжу. Мета – допомогти дітям у виборі професії. Серед першопрохідців – учнів 8 класів. Всього 25 чоловік. Чим займаються школярі, бачив Сергій Михайлін. Не спробуєш, не пізнаєш. Такий девіз першої літньої школи. До відкриття готувалися близько року, каже директор машинобудівного коледжу. Для того, щоб дитину зорієнтувати, їй треба дати якусь інформацію. Чому ми зупинилися саме на такій віковій категорії? Це 8 клас. Саме в 8 класі діти потребують допомоги і підтримки дорослих. Вони шукають свої напрямки діяльності, вони шукають майбутній вибір. Протягом 2 тижнів школярів на практиці ознайомлюють з предметами, які в майбутньому можуть стати у нагоді. Хист до фізики та математики виявляють за допомогою ігор. Проводять екскурсії музеями, знайомлять із роботою верстатів. Показати місце кожної науки в житті. Ми показували і економічні науки, проводили економічні тренінги. Тренінги з психологом, пізнай себе, як, тобто їм розказували, щоб вони себе пізнали, як себе реалізувати в майбутньому житті. Більшість занять з технологічним уклоном. Більше комп'ютер люблю, але так як у нас немає інформатики, я навіть на кружки всякі записувався. Ну і раді цього прийшов сюди, побачив, як збирають комп'ютери. Ну, в принципі, це як працює за станками і машини, дуже цікаво. Проходити таку незвичну практику зголосилися не лише хлопці, а й дівчата. У мене зіпсилась мама, я хотіла подивитися, на що вона вчилась. На одному з практичних занять учні власноруч вчилися виготовляти фігури з металу. Молоти з зубилом, манікюру – не перешкода.
Ну, класно, прикольно. Я раньше никогда таким не занималась, попробовала. Боже, никогда в жизни больше не буду это делать. В забезпеченні якості навчання дуже важливим є те, якщо людина працює руками. І якщо вона просто під час слухання може засвоїти інформацію на 30%, то якщо вона вже щось зробила руками, то це вже на 70% засвоюється. По закінченню практики слухачам літньої школи вручать сертифікати та дипломи. Організатори ж сподіваються, що їх досвід переймуть і інші навчальні заклади, аби краще зорієнтувати дітей у виборі професії. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем. Відкритий екзамен дипломних робіт випускниць школи макіяжу вперше влаштували у Кіровограді. Новоспечені стилісти-візажисти готували фешн-образи для фотозйомки. Шестеро випускниць школи макіяжу Наталії Горбачової навчалися більше місяця і тепер мають застосувати свої знання на практиці. Образи, які вони готують, мають бути яскравими, виразними та насиченими. Готові роботи сфотографують і проаналізують. Усі охочі могли спостерігати за процесом і поміж тим підібрати для себе стиліста-візажиста. Задача для девочек, каждый себе выбирал образ, подбирал нужную модель под образ и делают макияж, потом фотографы фотографируют, на фотографии они будут смотреть свои ошибки или наоборот преимущества в чем и целостность образа, то есть делается прическа, макияж и подбирается одежда. Основная цель именно был преподаватель, то есть я нашла этого человека, я хотела попасть именно к этому человеку, хотела научиться именно у этого человека, потому что видела работы, которые делала та чоловіком, ну, восхищалась. Зоопарк у будинку дитини облаштували у Кіровограді. За птахами та тваринами доглядають вихованці та працівники спеціалізованого закладу. Педагоги запевняють, така ініціатива сприяє розвитку малечі. Діти систематично відвідують улюбленців, тричі на день малечі дозволяють годувати тварин та гратися з ними. Живуть тут карликові кури, цесарки, павичі і кіска на ім'я Білявка. Зоопарк планують поповнювати, поруч хочуть розмістити кабанчика та страусів. Розвиток як емоційний, так і розумовий. Діти поповнюють свої знання не на малюночках, а в живій природі. Бо наші малюки виховуються в замкнутому середовищі. Вони мало бачать там різноманітних пташок. Такими побачили події цього дня наші журналісти. Доброго вам вечора та миру в оселях. Переглянути інформаційний випуск можна на нашому сайті kodtrk.tv. Цікаву та важливу інформацію надсилайте на електронку dzdnews@ukr.net. А за кілька хвилин зустрінемося у темі дня. Не перемикайте.